Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. П'ятниця, 31 серпня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон, переклад на жестову мову Ольга Рибак. У першій частині випуску ви почуєте. Талони на виготовлення біометричних паспортів термінал у Хмельницькому ЦНАПі не видаватиме до середини вересня. З 1 вересня новий тролейбусний маршрут номер 18 у Хмельницькому курсуватиме з зупинки автостанція номер 1 до Гречан. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» готується до фінальних ігор чемпіонату України. Оголосити про підозру мають сьогодні співробітнику ДСНС області. Вчора, 30 серпня, начальника одного з районних секторів Державної служби надзвичайних ситуацій затримали співробітники СБУ спільно з оперативниками управління захисту економіки поліції області та військової прокуратури Хмельницького гарнізону. Вони задокументували факт одержання неправомірної вигоди посадовцем. Про це повідомила прес-секретар управління СБУ в Хмельницькій області Людмила Рябчук. Офіцер пообіцяв за 1300 доларів посприяти в ухиленні від призову на військову строкову службу. Оперативники затримали його на робочому місці після того, як він одержав всю обумовлену суму. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні кримінального правопорушення, а також про відсторонення з посади займаної і про обрання міри запобіжного заходу. До середини вересня термінал у Хмельницькому ЦНАПі на Соборній 16 не видаватиме талони на подачу документів з виготовлення біометричних паспортів та ID-карток. Про це повідомив начальник управління адміністративних послуг Хмельницької міської ради Олексій Хохлов. Нагадаю, у ЦНАПі на Соборній 23 серпня запрацював сектор з оформлення біометричних документів. Громадянам видавали 12 талонів на день. Половина з них оформлювалась через сайт ЦНАПу, половина – через термінал попередньої електронної черги у закладі. Поки він не працює, усі 12 талонів видаються через сайт ЦНАПу. З 28 серпня термінал наш попереднього запису не працює. Він заблокований, тому що немає технічної можливості. Відбувся технічний збій системи електронної черги, МАЗ зависла вона повністю. Наші системні адміністратори, тобто комп'ютерщики, провели аналіз роботи даного сервісу і був даний висновок, що попередній запис був дуже важким для цієї програми. Тобто необхідний додатковий програмний ресурс. Ми плануємо за тиждень, за два справитися з цією ситуацією і виправити технічну помилку неможливості сьогодні запису через систему електронної черги. Новий тролейбусний маршрут номер 18 курсуватиме з 1 вересня із зупинки автостанція номер 1 до Гречан. Всього на маршрут вийдуть 4 тролейбуси, які прямуватимуть з інтервалом 15 хвилин. Аби визначити за кількістю пасажирів, чи цей маршрут прибутковий, він працюватиме місяць у тестовому режимі. Про це повідомив директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Люди хочуть мати можливість вільно добиратися до поліклініки номер 2, яка знаходиться на проспекту Миру. Тобто цей маршрут буде курсувати Гречани, вулиця Кам'янецька, Подільська, Соборна, Староміська і так далі підіймаємося по Бендері і по проспекту Миру. Зараз ми будемо працювати в так званому тестовому режимі. Звичайно, буде багато, я думаю, дзвінків, пропозицій від наших мешканців і ми вже буквально на протязі місяця чітко вже будемо визначимося, який буде графікованість, як буде людям добре по часу. І будемо робити все можливе, щоб все-таки цей маршрут максимально впровадити в життя. За словами Віктора Паламарчука, в обласному центрі з'являться додаткові нічні тролейбуси. Нагадаю, вони курсуватимуть під час фестивалю «Республіка». Вартість проїзду ще сьогодні – 6 гривень, а 1 та 2 вересня – 10. Тролейбуси курсуватимуть від зупинки «Парк Молодіжний» у напрямку мікрорайонів Озерна, Ракове, Гречани, Південно-Західний та Дубове. Курсувати вони будуть із 22 години 30 хвилин і, відповідно, будемо їхати доти, доки будуть пасажири. Вартість проїзду 31 числа буде складати, так як нічний тариф, він буде складати 6 гривень, ну а 1-2 він буде вартувати 10 гривень.
Нагадаю, з 1 вересня у Хмельницькому проїзд у тролейбусі коштуватиме 3 гривні 50 копійок, у автобусах та маршрутках – 5 гривень. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, запровадять в обласному центрі додатково вечірній тариф. Після 20-ї години проїзд у маршрутках буде 6 гривень, у нічний час зросте вартість проїзду і в тролейбусах. Замість 6 гривень буде 10. Без необхідних підручників розпочнуть навчальний рік учні 1-х, 5-х та 10-х класів Хмельниччини, які навчатимуться за оновленими програмами. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Першокласники, які навчатимуться за програмою нової української школи, з необхідних підручників забезпечені на 80% лише першою частиною букваря. Для 40% учнів 10-х класів Хмельниччини надійшли підручники лише з фізики. П'ятикласники забезпечені усіма підручниками на 80%. Решта класів проблем з підручниками немає, каже Тетяна Дупляк. Проблема підручників у цьому році існує як ніколи. Це є проблема загальноукраїнська. На сайті Інституту модернізації освіти розміщені усі макети оригінальних підручників усіх авторів в електронному варіанті. Тобто і учень, і вчитель, і батьки можуть легко отримати доступ до електронної версії. Якщо ж є населені пункти або діти, які не мають такого доступу, сьогодні буде стояти завдання перед учителем надати дитині роздруковані матеріали даного підручника і даного розділу. Ми очікуємо уже в перші тижні вересня надходження підручників окремих для перших класів та десятих класів, але в першу чергу все ж таки будуть видруковуватись підручники для першого класу. Якщо ми говоримо за 10 клас, то ми очікуємо, що до жовтня місяця, ну хай це буде початок, середина жовтня, підручники також будуть надійдуть. У другій частині випуску ми розповімо про таке. В обласному центрі стартував триденний фестиваль «Республіка». Хмельничанка Олена Попик прикрашає міські дерева в техніці «Ярнбомбінг». Хмельницький регбінний клуб «Буревісник» готується до фінальних ігор чемпіонату України. Сьогодні стартував щорічний фестиваль «Республіка». У ньому братимуть участь 50 українських гуртів. Також очікують гостей з-за кордону. Про це розповіла представник організаційного комітету фестивалю Анастасія Козак. Подробиці у сюжеті. Сьогодні ми розпочинаємо фестиваль «Республіка». Вже встановили повністю бойова готовність три сцени. Позаду нас ми можемо бачити головну сцену, також у нас є мала сцена і підготували електросцену, де виступатимуть діджеї. І саме там виступатимуть ще наші закордонні гості. Це учасники із Німеччини, молоді співаки, танцюристи, також Киргизстану. Близько 5 гуртів буде виступати щодня на кожній зі сцен. Головна сцена, звичайно, вміщатиме більше, зокрема і хедлайнери. Фестиваль триватиме 3 дні – з 31 серпня по 2 вересня. З них платними будуть 2 дні. Уже сьогодні організатори розраховують на тисячі відвідувачів. Сьогодні у нас безкоштовний день, тобто відвідувачі можуть заходити усі, хто має бажання. Надіємося, що хоча б на 1000-10 ми зможемо сьогодні розраховувати, адже безкоштовно. 2 та 1 вересня, вихідні дні, вони у нас будуть платні. Загальний квиточок коштує 400 гривень, якщо на 2 дні купувати, якщо окремо – по 250 на кожен день. Учасниця гурту «GG Гуляйгород» на фестивалі «Республіка» вперше. Ірина хоче донести до публіки свою музику і встановити контакт з глядачами. Очікуємо емоцій, віддачі, хочемо донести от до публіки якийсь наш меседж. Ми виконуємо фольк в обробці електронній і натомість отримати від них позитивні емоції. Очікую цього фестивалю дуже багато позитивних емоцій. Дуже багато радості, щастя, багато музики, веселої, щоб було круто, щоб всі веселилися. Як ви бачите, на сцені вже почали свій виступ музичні гурти. Усього на території парку встановили 3 підмостки. За словами організаторів, загалом у фестивалі «Республіка» візьмуть участь 50 виконавців. Обслуговуватимуть фестиваль 18 рестораторів. Будуть також кавові точки, попкорн, солодощі. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Хмельничанка Олена Попик оздоблює дерева у техніці ярнбомбінг, тобто їх обв'язує. Таким вуличним дизайном майстриня займається упродовж літа. За цей період у такий спосіб вона прикрасила 5 дерев. Усі вуличні арт-об'єкти ростуть у дворі будинку, що знаходиться на вулиці Володимирській, 65. Як проходить творчий процес оздоблення дерев, знає моя колега Ірина Хижа.
Ярнбомбінг або в'язане графіті. Саме таким вуличним дизайном займається майстриня Олена Попик. Упродовж літа у дворі будинку, що знаходиться у центрі Хмельницького на вулиці Володимирська, 65, вона обв'язує дерева. Дерева прикрашають в Європі вже давно. Це так ніби парковий дизайн, сучасний, сучасний парковий дизайн. І в Латвії, в Бельгії, в Вені. Очевидно, ну, я вирішила, чому б нас в Хмельницькому таке не втілити в життя. Ярнг – це пряжа, ну, а бомбінг – це бомбардування пряжі. Олена Попик каже, для оздоблення одного дерева їй треба 7-10 днів, щоб виготовити необхідну кількість елементів. І ще 2-3 дні, щоб обв'язати дерево. У процесі роботи майстриня експериментує. З окремих там квадратиків, кружечків, стрічок таких зібраних з окремих елементів можна в'язати просто стрічки. От повітряні петлі, а оце називається стрічкове мережево. От теж окремо в'яжемо такі гарні стрічки і потім підкладаємо голочкою, акуратно зшиваємо одне, друге, третє. От і виходить, або сюди, це вже я біля дерева міряю. Олена Попик каже, у кожній справі треба мати якісний інструмент. Для своєї діяльності вона використовує різнокольорові нитки, гачки, ножиці і сантиметрову стрічку. Також майстриня має набір голок, який підбирала самостійно. У мене є таких пару чарівних голок, як то кажу. Голка має бути товста. І от бачите, такий найкінчик, що вона дуже добре шиє. Ну, старі циганські наші іголки. Голка має бути товста з великим вушком. Тоді краще через краще шити, вона так і називається. Боже. Трикотажна голка. Вона має бути товста з тупим кінцем і товстим вушком. Окрім інструментів, для такої справи важлива кольорова гама. Кольорову гаму я підбираю від настрою. Але взагалі-то мають бути яскраві кольори, щоб їх було здалеку видно, щоб людина подивилася і сказала, світ прекрасний, гарний світ, гарний. І життя прекрасне. Олена Попик розповідає, в'язати навчилася з 8 років, з того часу не полишає улюбленої справи. В'язання взагалі – це такий творчий процес. Я забував про це на світі, коли я сідаю в'язати. Мене може щось там, я можу захворіти, мене може щось боліти. Але коли я сідаю в'язати, абсолютно все зникає. От є я, є мої нитки, є мій гачок або спіці, є гарний настрій. В'язання – це сила. Олена Попик за допомогою техніки ярнбомбінг оздобила 5 дерев у дворі будинку, що знаходиться на вулиці Володимирська. Попереду майстрині є нові творчі задуми у дворах Хмельницького. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. У Хмельницькому регбійному клубі «Буревісник» готуються до фінальних ігор чемпіонату України, розповів його головний тренер Олександр Мігунов. 8 вересня за національну першість в Івано-Франківську позмагаються юнаки 2004 року народження. За місяць за медалі поборються молодші гравці. Більше розповість Ярослава Антошевська. У Хмельницького «Буревісника» ранкові тренування. За 8 днів його 14-річні гравці змагатимуться в першому турі фіналу чемпіонату України, розповів головний тренер клубу Олександр Мігунов. За медалі побореться Юрій Олійник. Кожен має подумати свою тактику і так далі. Ну, наша команда готується до перемоги і готує різні тактики. Хмельничанин Юрій Олійник регбі займається 2 роки. Каже, знає, як грати на перемогу. Регбі – це треба потрібно давати точний пас і ловити м'яч. Це саме головне. Якщо в тебе буде гра вперед, то це штрафний і м'яч переходить в іншій команді. Молодші гравці Хмельницького «Буревісника» за першість чемпіонату України зіграють за місяць у Хмельницькому. Серед них – Єгор Шеремета. На цьому чемпіонаті України буде важко з, наприклад, я не знаю точно, які команди будуть, але одесити будуть і, можливо, лідерс. І оце все буде тяжко. А ці всі останні команди не дуже тяжкі. До чемпіонату України, розповів головний тренер регбійного клубу «Буревісник» Олександр Мігунов, команди готуються на вулиці і в тренажерному залі. Два тренування на день у нас відбуваються, окрім суботи і неділі. В суботу одне тренування. Ну, тобто хлопці готуються і мають бажання проявити свої найкращі якості.
Ігровий досвід, розповів Олександр Мігунов, команди буревісника здобули на виїзних стартах. Останній з них – фестиваль Одеського регбійного союзу – відбувся минулими вихідними в Одесі. З всіма командами, з якими зіграли, ми всі матчі отримали перемоги. І перемоги були різними і потужними. І, скажімо, були декілька матчів з одеськими командами, де ми досить гарно позмагалися. Команди одеські гарно протистояли нам, і нам досить, скажімо, ми здобули досить цікавий досвід в цих змаганнях. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. На цьому ми завершимо випуск. До зустрічі в ефірі. Більше дивіться нас на нашому каналі YouTube, у мережі Facebook та нашому сайті.